«Укрзалізниця» запустила книгу скарг і пропозицій електронно. Відтепер українці зможуть залишати свої зауваження щодо сервісу і боротьби з корупцією на офіційному сайті компанії. У такий спосіб «Укрзалізниця» буде боротися із корупцією. Заявнику необхідно вказати ім'я, адресу, тему і сформулювати зміст свого повідомлення. А ще «Укрзалізниця» наступного року отримає 9 тисяч нових вантажних та пасажирських вагонів. Про таке заявив прем'єр Володимир Гройсман. Закупівля відбудеться в межах масштабної модернізації підприємства.